Тут одразу два кейси в одному покажу, тому що він закриває, в принципі, тут два таких важливих блоки. Перший блок дуже важливий, якщо у вас аудиторія змішана B2B та B2C, ви хочете збільшити кількість аудиторії B2B, про це кейс буде. І друга частина – це наскрізна аналітика, скажімо так, нестандартними способами. Що я маю на увазі під стандартними способами? Це там типу Looker Studio і тому подібна фігня, яка ніфіга нормально не працює і постійно злітає. Безпосередньо про кейс. В чому кейс? Клієнт зайшов до мене в квітні. Основний його запит був це збільшення саме B2B замовлень, тому що в нього математика наступна, в нього дуже великий асортимент, і приблизно 90% замовлень – це дрібні замовлення, на яких тупо, за рахунок того, що в нього маленька маржа, воно не є окупним. Реальні замовлення окупаються тільки, якщо це там якесь гуртове замовлення, тобто B2B аудиторія. Власне кажучи, з цього ми почали, зробили зворотню інтеграцію CRM-системи, почали передавати, розділяти окремо лідів B2C, окремо B2B лідів, і почали навчати рекламні кампанії саме на B2B лідах. Результат можете побачити на цьому дашборді. Бачимо, тут я поставив фільтр по саме B2B клієнту, що дохід по B2B угодам почав зростати. І не тільки дохід, ще й маржинальний прибуток. Тобто бачимо, він з місяця в місяць, він росте. Тобто з моменту старту робіт до такого, 70, в 2,5 майже рази в нас виріс маржинальний прибуток. За рахунок того, що ми окремо передаємо B2B лідів, B2C лідів і навчаємо рекламу саме на B2B лідах. Другий, я не знаю, субкейс, назвемо це. Мені не подобається Looker Studio взагалі. Я їм стараюсь не користуватись, тому вирішив якось зробити щось максимально функціональне саме для себе. Перш за все. Клієнту теж я дав доступ до цього дашборду, тому що тут можна дивитись, в принципі, все те, що його цікавить в розрізі статусів замовлень, джерел трафіку, типів клієнтів, маржинального прибутку, середнього чеку, суми замовлень, витрат, ромі, роз і тому подібне. І є там друга вкладка безпосередньо по рекламним кампаніям Google Ads. Так як у клієнта, в принципі, немає інших джерел трафіка, крім Google Ads, то, в принципі, ось ця вкладка, вона, це загальна, тут вже вона безпосередньо в розрізі рекламних кампаній. Є панелька з періодами, можна обрати, порівняти і тому подібне. Повністю закриває питання ефективності реклами, скільки ти витратив, скільки ти заробив реальних грошей, а не який у вас там ROAS по кабінету. Тому що там десь я наступні кейси буду публікувати, я покажу взагалі, наскільки ці дві метрики в окремих кейсах вони можуть взагалі не корелювати між собою. Да? Умовно кажучи, може у нас зменшуватись ROAS, а ROMI при цьому рости. Якщо ви використовуєте оптимізацію реклами по маржі, а не по доходу. Якщо ви використовуєте оптимізацію реклами по маржі, звісно, у вас буде зростати маржа. І можливо падати ROAS, тому що вони не обов'язково прямо пропорційна кореляція між ними. Ось таких два цікавих кейси. Такі дашборди я роблю, в принципі, всім клієнтам. Вони не уніфіковані, тому що у кожного бізнесу є власні нюанси. Я потім, далі в наступних кейсах буду показувати різні такі дашборди, які реально допомагають визначити ефективність реклами, ефективність рекламних кампаній, ефективність менеджерів, якщо у вас їх там багато, ефективність джерел, знову ж таки, якщо у вас їх багато. Тут простенький кейс, тому що тут тільки Google Ads. Там десь в наступних я покажу там взагалі великий дашборд, там з ефективністю менеджерів, хто як справляється, де яка просадка, з ефективністю каналів трафіку різного, скільки коштує
лід, якісний лід, скільки неякісних відсотків лідів, скільки з них конвертується в угоди, скільки там B2B лідів, скільки B2C лідів. Тобто все, що важливо клієнту, всі ключові метрики, вони там знаходяться в таких дашбордах. Такі дашборди вони максимально кастомізовані, тобто я їх можу там міняти в залежності від потреби клієнта. Ну і вони реально дуже круті, дуже інформативні. В принципі, все. Побачили дуже класний зручний дашборд, який закриває питання по доходу, по ромі, по ROAS, якщо вам ROAS той цікавий. Я працюю з ромі, мені ROAS не цікавий, тому що ROAS це як сказати, більше там питання до обороту, до доходу. А ромі це більше питання вже прибутковості. Тому я працюю з тим, що ближче до чистого прибутку мого клієнта. На цьому все. Па-па.